Всім привіт! Сьогодні в нас буде на огляді Porsche Cayenne другого покоління. Trapped inside a dream. Could have sworn it used to be our home. Echoes filled the streets. In the crowd, feeling all alone. І так, мені сьогодні вдалося трошки проїздити на Porsche. Я спробую дійсно покататись гарненько, спробувати, як він себе веде на дорозі. І саме цікаве, подивіться сюди. Бачимо щось зелененьке. Так, це гібрид. І причому це не просто гібрид, який не можна зарядити, а це саме гібрид, який можна зарядити і повноцінно переміщатися на електротязі. Ну що ж, давайте подивимось, що це за тачка. Каєнів на даний момент є три покоління. Перше покоління випускалося з 2003 по 2010 рік. В 2007 був його рестайлінг. Потім друге покоління пішло, це якраз його представник. Друге покоління йшло до 18-го року. В 2014 році був його рестайлінг. Інколи в Вікіпедії ви зустрінете інформацію, що до 2017 року йшла саме версія другого покоління і вже далі пішли третє покоління. Але фактично ось у нас автомобіль 18-го року, в 18-му році якраз ще випускались друге покоління і вже стартував випуск третього покоління. Ну, третє покоління, відповідно, випускається до нинішнього часу. По версіям, в принципі, Поршів. Мені, наприклад, так як я не суперфанат, мені подобається ВАК, але в Поршах оці S, Turbo S, GTS я не розбираюсь. Але я спеціально, для тих, хто так само, як я, не розбирається, зайшов на офіційний сайт Porsche, і там виявилося, що чим більше букв, тим в тебе крутіша машина. Якщо в тебе просто Cayenne, це саме найменш потужна версія. Якщо в тебе Cayenne S, це вже більш трошки потужніша. Відповідно, GTS ще більш потужна, а Turbo це, відповідно, ще потужніша. Тобто, я колись таку фразу зустрічав в інтернеті, але по факту воно так і виявляється. Чим більше букв, тим крутіша, потужніша в тебе версія. Конкретно в наш екземпляр це цікава версія. Чим? Тому що це гібрид. Останнім часом гібриди набирають досить таки широкого розповсюдження. Що саме цікаво в цьому гібриді? Тому що у вас є повноцінна зарядка, і ви можете зарядити свою машину не просто, тобто двигуном внутрішнього згоряння, автомобіль зарядився і ніби там на пів літра менший розхід. Ні, ви можете до розетки під'єднатись, щовк, зарядити і повністю на електротязі їхати. Так, тут ще є трошки застарілі технології, ми коли далі проїдемось, є моменти, що треба перемкнути цю установку, вона працює не повністю, прям як хотілося б автоматично, але про це далі. Але саме головне, бак, а з іншої сторони такий самий лючок, розеточка. Це круто, тому що в наш час, в принципі, в період нестабільності війни, то не було палива, то не було електроенергії. І з цим можуть бути такі трабли. Всі огляди, які мені потрапляли саме про гібридну версію Cayenne, всі б казали, навіщо вона, кому цей Cayenne треба, навіщо вам економити на електриці і тому подібне. Але насправді, як на мене, досить таки прикольна штука. Чому? Якщо я живу десь там кілометрах 10-15 до роботи, в мене є можливість, доступ до своєї домашньої зарядки, можливо, десь в передмісті живу, чому б не зарядитися і не виїхати вранці на роботу без оцього. Так само, якщо ви стоїте в пробці. Це нікого ніби й не напружує, не напрягає, тому що машина гарно зашумлена, ти вже звик до цього звуку двигуна. Але якщо можна не гудіти, просто стояти в пробці собі так, і вона буде в тебе повністю на електриці, хіба це не прикольно? Як на мене, прикольно. І ще один момент. Коли ви розказуєте, що така машина дорога, і люди, які заплатили 100 тисяч євро з салону, щоб потім економили на електриці, тут я, можливо, трошечки не погоджусь, тому що всі люди люблять економити. Якщо людина морально собі навіть виділила 100 тисяч євро, 200 тисяч євро, але в кожного завжди оця штука сидить, проїду на електриці, трошки зекономлю. В нашій версії саме автомобіль рестайлінговий. Логічно, бо я сказав, він 18-го року. Це вже останній рік, в якому випускалось вже нове третє покоління, і ще закінчувався випуск саме другого покоління. Рестайл. Хочеться зразу почати про рестайл розказувати про задню частину. Чому? Подивіться, будь ласка, на дористові автомобілі, саме другого покоління. Це просто жах. Оці фонарі, це просто вуха спаніеля. Або коли б взяли мурашку, тако натягнули її і просто якесь униння. Тому в мене, коли товариш купив друге покоління, я такий щось лиснув. І я кажу, це ти оце купив?
Так, в Дорестайлі, особливо це моя думка, хоча мені здається, багато хто погодиться, оці от фонарі, ну це просто якесь униння. Навіть перше покоління, як на мене, вони виглядають значно краще. Напевно, в Porsche зрозуміли, що оці фонарі це трошки не альо, і зробили більш такі гарні, приємні. Ось, бачите, з іншого боку в нас лючок для зарядки. Тут ось прям заглушечка, туди вставляється розетка. А який тут тип розетки? Це Type 1. Type 1. Там А ще кнопка? Кнопочка таймера відстроченого заряду, якщо в тебе нічний тариф. Так, я надіюсь, було чутно. Також у нас тут присутня кнопка, по якій можна запустити таймер. Якщо ви приїхали, наприклад, там після роботи там в 6, 7, 8 годин приїхали, а у вас є можливість зарядити автомобіль по нічному тарифу, можна там наклацати і у вас автомобіль почне заряджатись пізніше, тобто коли вже дешевша ціна на електроенергію. Зараз опять почну сказати, дешевша ціна на Каєнах. Пошли в жопу, я вот твой купил. Ну, якщо ви будете так думати, то просто прикиньтесь, що ви просто піклуєтесь за загальне навантаження на електромережі і продумайте про те, що в нічний час зменшене навантаження і ми менш впливаємо на загальний ресурс електросистеми. Давайте подивимось на бічну лінію. Бічна лінія, в принципі, вона аналогічна, як і в Дорестайлі. Тут єдине, що, наскільки я пам'ятаю, трішечки відрізняється оця частинка, цей поворотничок. На зеркалі ми бачимо також камера огляду 360, правда, зробили її як в Нісанах. От прям випучили. Якщо бачили, на Алішках такі реклами є, що вони беруть зеркало, знімають, просверлюють дірку, потім феном нагрівають, витягують отаку цицю і у вас камера. Не знаю, навіщо вони цю цицю зробили. Згадується одразу ж, ми знімали, коли взагалі в нас дві машини, два Porsche за всю життя знімали. Ну коли ми знімали Панамеру, там отакі циці були на омивачах фар. Прям хромовані такі, ну трошки щось є в Поршика. Давайте сюди. Ну, логічно, по боковій частині вже пройдемо, що тут значок є гібрид. Також такі зелененькі супорта – це заводське рішення. Тобто, ну, такий елемент, щоб показати, що у вас саме гібридна версія, що ви заплатили в салоні дуже багато грошей і тепер ви можете економити. І давайте до передньої частини. Передня частина мені особисто подобається. На відміну від Дорестайлу, вона досить таки суттєво змінилася. Саме перше, що змінилось, це капот. Адже на Поршах є така фішка, що крила заходять аж сюди, і тут просто такий ніби лючок, ілюмінатор – це капот. Тут уже бачимо, ну, звичайний капот, ось, ну, він починається звідси, закінчується, ну, як звичайної машини, я не знаю, як описати. Відповідно, інші фари, інший капот, інші крила, ну і бампер, логічно, що Рес Дорест, ну, вони абсолютно теж відрізняються. Також цей капот, він вже адекватно, нормально відкривається, тому що в Доресті, де оцей маленький ілюмінатор, окрім того, що це маленький ілюмінатор, просто доступу менше фізично туди, дірочка невеличка, отвір невеличкий, то ще й цей капот відкривається не на високий кут. Тобто немає цієї фішки, знаєте, як в 124-му Мерседесі. Хряпс, класно, і прям розклав його. Давайте тепер відкриємо підкапотний простір і трошечки проговоримо про силові агрегати загально, про силовий агрегат саме цієї автівочки і пару моментів розкажемо, як працює ця гібридна установка і що вона взагалі дає. ВАГ. Всегда знаєш, де яка кнопка. Скажи, це не ВАГ, це Porsche. Та це Шкода. Це Суперб, тобі просто кажеться. Підкапотний простір. Бачимо, тут все гарненько приховано пластиком, досить таки, ну, в принципі, адекватної якості. Дуже смішненький такий бачок з охолоджуючою рідиною. Це один бачок чи тут декілька? Два. Ага, два. Це, напевно, на гібридну установку окремо? Це компресор. Це один бачок, який прям доливати. Ну, дуже таки забавний, але власник нам підказує, що тут ще є один бак з охолоджуючою рідиною. І ось він. Тут, в принципі, ну, звичайний стандартний бачок, ваговська кришка, все стандартно. Давайте подивимось на двигун. Ті, хто любить ВАГ, хто любить Audi, по цим от штучкам зразу розуміють, що тут за двигун. Конкретно в гібридній версії в нас 3-літровий турбочарджер. Тобто тут не турбіна, а механічний нагнітач, механічний наддув, він же суперчарджер, він же компресор, він же ота штука, яка ви як порося, якщо у вас нормально тачка навалює, він починає виходити на буст. Що хочеться сказати про цей двигун? В
принципі, є версії більш вдалі, які пізніше робились, є версії менш вдалі, які починали робитися ще спочатку, як тільки Audi запустили випуск цього двигуна. Так як в нас це американська версія машини, вони вже мають певні зміни саме по залізу в двигунах. Плюс це автомобіль 18-го року, вже останні роки випуску, тому я думаю, що тут двигун адекватний, живучий. Не буду зараз казати, бо не знаю просто букви цього двигуна, по поколінням не розбираюсь, але, по крайній мірі, ти розбираєшся. MGF. MGF тут у нас двигун. Аналогічний 3-літровий суперчарджер в мене був на першому поколінні Audi SQ5. Скажу так, двигун досить таки динамічний, прийомистий, по надійності він адекватний, бо він знову ж таки не перших випусків. І коли ми заглядали в циліндри, криміналу нема, все адекватно. Але знову ж таки, якщо ви хочете брати такі двигуни, в принципі, дороговартісний автомобіль, бажано подивитися ендоскопчиком, в принципі, як звичайно, перед покупкою огляд автомобіля. Що? Цей задертий. Та мовчи, що будеш продавати потім відео, побачиш. Гібриди усі дерті, бо цей старт. Чому я, коли розповідаю про цей двигун, кажу, весь час ссилався на Audi? Тому що, по суті, вся платформа і відповідні силові установки це Touareg другого покоління і Audi Q7. Відповідно, двигун тут абсолютно такий, як на тому ж самому Туарезі, як на тих самих аудюшках. Які двигуни взагалі на цих каєнчиках бувають? Значить, самі прості, самі такі легенькі. Це 3-літровий дизель, потім йдуть 4,2 дизель, також є 3 літра лише на гібриді, ось такий з суперчарджером, також є 3,6 твінтурбові, 4,8 є двигуни. Коротше, гама дуже широка. І вони діляться на Дорест і Рест. Відповідно, коли прийшов Рест, там трошечки поміняли гаму двигунів, вони стали більш потужні, менш об'ємні. Раз ми говоримо про агрегати, про силові установки, 2 слова про коробку. Тут стоїть Aisin 8-ступенева. Також на цих, до речі, машинах, що як не смішно, бували механіки. Що стосується повного приводу, тут знову ж таки є перекличка з квадрами. Якщо ми беремо дизелі та гібриди, то в нас буде стояти торсон. Тобто без якоїсь електроніки, просто така жорстка сцепка, завжди повний привід. Якщо ми кажемо про інші версії двигунів, відповідно у вас тут буде стояти муфта, яка підключає передній привод, коли машина розуміє, що це необхідно. Тобто дефолтно машина більш задньопривідна, передок підключає. Тут, як звичайна кватра, просто по діагоналі вас завжди, хочете не хочете, у вас колеса крутяться. А-ля Нива. На відміну від тої ж самої кватри, хоч там так само і торсон є, але тут торсон трішечки інший. Тут іде передача крутного моменту через ланцюг. Тобто в нас не шестереночки крутяться, а прям ланцюгом воно передається. Передня частина виглядає досить таки цікаво, досить таки агресивно. Як я казав, в нас оптика відрізняється від Доресту. І окрім того, що вона відрізняється від Доресту, вона в нас стоїть тут топова. Тут LED-оптика, тобто оці 4 точки, які інколи в зеркалі заднього вигляду можете побачити, отут саме вони. Також ці автомобілі можуть бути з ксеноном і галогеном. І це я маю на увазі, що стоїть білінза, яка ксенонова, тобто ближнє дальнє йде ксеноном, і додаткова секція дальнього ще йде на галогені. Коротше, як на Б5 пасатах, ще там така ж сама штука. Każda fajna niunia dobrze wie, że w Passacie dobrze bawi się. Туманочки, парктроніки і теж є одна особливість саме гібриду. Дивіться оці штучки, ці козирьочки. Вони у всіх автомобілях ніби сучасних є, і мені власник каже, що тут є така фішка, думаю, фішка козирьочок. Але насправді дійсно тут фішка. У електричних автомобілях, у гібридних автомобілях часто батарея знаходиться знизу, на дні. І якщо ви бачили, можливо, відео, як літій після потрапляння якогось там гвіздочка, камінчика, коротше, якщо його пробити, починає палахкотіти, то зрозуміло, що це може бути небезпечно. Якщо ви десь під'їжджаєте на якусь там перешкоду і зашкрябнете дном, не дай Бог, щоб цей вас літій пошкодився. Відповідно, оці козирьочки саме на електричних, на гібридних версіях, вони мають бути трішки нижче. Саме по цим козирьочкам у вас, вам автомобіль натякає, де у вас сама нижня точка, точка кліренса. Відповідно, у всіх інших країнах трошки вище. Тут зробили трошки нижче, щоб підпадати під норми. Хоча батарея фактично в цього автомобіля, вона не знизу, вона в багажнику. Але по днищу в нас ідуть силові дроти, які теж не варто пошкоджувати. Йдемо далі.
Хоч у вас і гібрид, але при цьому у вас є присутній натуральний справжній чотирьохствольний вихлоп. Мене це, наприклад, особисто дуже тішить. Porsche не приховував саме спортивних таких от ноток, натякаючи, що цей автомобіль досить таки динамічний. Перше, що ви зустрінете, коли ви будете намагатись потрапити в салон, це ручка. Ручка тут така, ну якби якась трошки невагівська, тому що тут прям кнопка, як на япончиках. Кнопка, причому не пофарбована в колір. Сорян, Porsche, ну це просто якась шляпа. Слава Богу, що вона хоч відкривається. Відкривається ж так, так. Хорошо, що відкривається вона сенсором, але оця кнопка, ну, трошки, як по мені, зашкварна. Ще й не пофарбована. Салон виконаний досить таки якісний. Я не буду зараз співати якісь там тиради цьому суперсалону, тому що в кожному огляді розказують, о, Porsche, як він гарно виконаний. Загалом це ВАГ, просто преміум сегмент. Тобто, якщо ви знайомі з ВАГом, то всі ці матеріали вам знайомі. Просто коли бувають варіації, там пластмас або м'який пластик, тут логічно, що всюди м'яке, всюди ворсик, карпетик, шкіра і тому подібне. Давайте розглянемо карту дверей. Як завжди, у нас в поршаках такі от прикольні ручки. До речі, вони досить таки зручні. Прямо так, хоп, прям пальчики і хочуть сюди потрапити і відкрити дверцята. Далі теж така натякаюча, напевно, на спорт якийсь оця от ручка. Тобто є от така ручка тут і на центральній консолі. Тобто, якщо ти розігнався гарно, тримаєшся за кермо і розумієш, що все, якби далі виходу нема, ти тримаєшся за цю ручку, за цю, закриваєш очі і невідомо що. Прикольна ручка, але коли я перший раз сідав і закривав дверцята, вона досить зручна, тобто ти за неї вхопився і потужно тягнеш. Таке враження, наче не знаю, в Toyota Tundra сів. І я зразу помітив, що воно трохи хитається. Власник зразу мені сказав, так, ти не помилився, хитаються. Це от фішка, така невеличка болячка саме оцих от ручок. Вони зроблені гарно, вони зроблені так, що ти прям берешся за неї, відповідно, як ти міцно берешся, ти міцно і тягнеш. І вони от трошки розхитуються. Ну, як варіант, лікування це яке? Розібрати карту, перезібрати її нормально, і ніби як вона тоді трошечки краще стає, а потім, ну, знову ж таки розхитується з часом. Тут, як завжди, кнопки аналогічно всьому ВАГу, лише вони по дизайну відрізняються, бо тут, відповідно, поршовська все-таки тематика. Кнопка керування зеркал, вона йде не така, як у ВАГа, крутілочкою, тут от прям джойстик. Хто не знайомий з ВАГом, а одразу сяде на Porsche, клас, молодці. Хто знайомий, то той почне хіхікати, тому що, знову ж таки, на дорестайлових B5 Passatах там теж було не джойстик такий, а от 4 кнопочки. Як раніше, знаєте, були Siemens A60, наприклад, там були 4 кнопочки, а потім, коли стали там А65, С65, там уже така п'ятипозиційна кнопка, такий джойстик був уже, не кнопки. Аналогічна тема. Але якщо ви з новими технологіями не стикались, то ця кнопка, ну, зручна і буде все клас. Сіли ми за кермо автомобіля. Перші враження, ти, ну, логічно, сидиш високо, тобі все видно, тобі комфортно. Зустрічав в інтернеті відгуки, що ніби зеркальця якісь малуваті. З цим повністю погоджуюсь. Коли ти сідаєш за кермо, якщо ти в маленькій машині, маленьке зеркало, ок. Коли в тебе отакий великий бегемот, то якось воно автоматично, ти хочеш там от таке велетенське зеркало бачити. Але при цьому вони, ну, якби адекватні, все видно. Дуже мені подобається оця панель. Оці от форми, ну прям клас. Я не знаю. Вони придумали оці от кнопки. Я, напевно, людина старенька, я не люблю оцих, знаєте, Тесла, оцей планшет, ні одної кнопки. Ні, я от хочу прям кнопочки. Мені це дуже подобається. Це верту тема з цими кнопками. Тут на все є кнопка. Пісі, кнопка, каки, кнопка, все, що хочеш, кнопка. 300 тракториста, теж на це кнопка. На все є своя кнопка. Я тільки не хотів похвалити, що тут є такі ніби ворсові кишеньки, що думаю, ну, прикольно, можеш навіть щось покласти можна. Потім хоп, вони виймаються, і тут мені коментар, це Аліекспрес. Ну, знаєш, китайці молодці. В принципі, і так непогано, але з цими штуками, ну, прикольно. Я б на місці Porsche просто по 300 євро це б допродавав би такі штуки. Було непогано. Але хочу сказати, що дійсно, якщо їх витягнути, то тут лінія виглядає цікавіше, більш правильно. По оснащеності автомобіль повністю запічканий функціями. І я думаю, що немає сенсу прям геть зараз їх всі перелічувати, тому що у німецького автопрому є фішка. Є базові якісь комплектації, і потім є можливість накласти галок. І відповідно, може бути автомобіль, в якому там, не знаю, він сам їде на автопілоті, але в нього немає підігріву сидінь. Або там ще якісь варіації. Тому зрозуміло, що це Cayenne, що це преміум,
І по опціям тут можливо, ну, майже все. Я не знаю, тут є нічне бачення, може в теорії бути? Не може бути на От платформі. Нічного бачення не може бути. Що ж Тут нема Android Auto, але я вже зробив, щоб воно було. Треба перешивати PCM. нема Android Є Auto? CarPlay, є CarPlay для iPhone, але нема для Android. Вони не отримали ліцензію в 2016 році. Але благо є люди, які на GitHub викладають репозиторії, все робить. А я думав на AliExpress. Ні, AliExpress таким не займається. От такі люди, які все це роблять. У мене дефолтно в голові така завжди картина. Якщо є Android Auto, то є і Apple Play Car Music. Коротше, Якщо є CarPlay, то є і Android Auto. якщо є CarPlay, то є і Android Auto. Тут трошечки відрізняється штука. Так, кермо дуже класне. До речі, тут бачимо, в нас от таке от оздоблення дерев'яне. Це не стандартно для цього автомобіля. Це вже власник трошечки заморочився і поставив сюди от таке от біле, таке ніби як на яхті, якесь дерево. Якщо дуже багато грошей у вас є, то по ідеї власник казав, що от ось цей от декор дерев'яний, його також можна переодягнути саме от в такий формат. Але він там якихось Дуже дорого. кінських грошей. Скільки? 2 штуки баксів? 3? Ні, там щось, от цей руляка, він, ну, його випустили тиражом 5 тисяч усього у світі. 5 тисяч Так. таких керм. Угу. Та в Германії розбився Cayenne 24-го року. І ти такий Так, я це зробив. 4999. Ну, там трішки дешевше на сотку, але так, дуже дорого. Ні, я кількість каєнів маю на увазі. Ну, якщо так. А оцей декор для цього роблять в нас десь у Житомирі, чи десь роблять А, прямо. повністю, тобто кастом. Так. Але якщо ви хочете на третій Cayenne таке ж поставити, воно коштує щось там чи 7 чи 8 тисяч євриків плюс, то воно коштує грошей. Так що якщо у вас третій каєн, то логічно, що у вас бабки є, з вас їх будуть брати. Не соромтеся, платіть. Або чекайте, поки автомобіль стане старшим, і тоді будете прикидатися такими нищебродами, як ми, які типу, по бушечці і по розборочкам. Такий сидить, а я не ніщеброд. Ні, я ще брат. У мене Cayenne старий. Все, що стосується саме водійських оцих от приборів. Як завжди, в нас тут годинничок. Дуже мене тішить. Всі, хто кажуть, о, цифрові оці стрілочні годинники, це дно, що це таке? Стрілочний годинник, це просто топ. У мене в Passat тут годинник, я не знаю, як би я без нього жив. Неважливо, що у вас на приборці годинник, тут годинник. От він, якщо тут є, це просто клас. Це як у бабусі на стіні. От він має там цокати завжди. Оце дуже зручно. Приборка. Тут до неї, звісно, треба трошки звикнути, тому що, знову ж таки, по специфіки Porsche, швидкість, там всі діла, тут по центру стоїть, як дань спортивній такій історії, стоїть тахометр, як самий головний прилад. До цього треба звикнути, бо коли перший раз я проїхався, я очима завжди рискаю, шукаю, а де швидкість. Також зліва в нас знаходиться ніби ключик. У нас безключовий доступ, в кишені ключ, але при цьому в нас зліва типу заглушка, в якій ніби стоїть отак от торчить ключ. І для того, щоб автомобіль запустити, вам не кнопка, ні щось, вам прям треба зліва. Хоп, як ключик. Запалення. Все, завелись. Це от така фішка Porsche. Чому з лівої сторони? Я можу вам розказати цю історію, що раніше, перед перегонами, водії не сиділи в автомобілях, а вони на перегони, вони підбігали до автомобіля, застрибували, заводили і їхали. Відповідно, хто швидше застрибне, заведе і стартане, той знаходився на чолі перегонів. Відповідно, типу з лівого боку, що підбігаючи ще до автомобіля, уже водій може запустити кермо. Така фішка на Жигулях є. Чесно, я колись заради приколу намагався це зробити. Так от, типу, швиденько, хоп, сідаючи, щось, ключик той, не то, що завести, з Жигуля не можна завести із толкача, а просто хоч повернуть. Щось мені в цю байку про спортивність, оце зліва ключ, не віриться. Але є як є. Давайте покатаємось. Так, як у всіх гібридиків, у нас тут є можливість відобразити, як працює ця установка. У нас показано, що є батарейка, з неї зараз йде напруга і, відповідно, колеса всі рухаються. Якщо я ось розженусь, відпущу газ, піде рекуперація, бачимо назад. Коли двигун запуститься, відповідно, це теж відобразиться все на екранчику. Штука, в яку б я просто грався заради забави. Дуже прикольно виглядає. Цікаво, якщо зверху поставити сонячну панель.
працюю над тим, щоб То встановити. це типа я поприкалувався, а ти хочеш впихнути сюди. Ну, сонячну, панель? да, так, панель. Тут Я нема... надіюсь, не на рейлінги, знаєш, така Так, типа. це на рейлінги, яка буде розкладатися. Рейлінгу тут нема. У гібридах в них не ставлять причепне пристрій, це Мгм. для фаркопа, та рейлінги не ставлять, не роблять чомусь. Типу Я на не знаю. них не можна притягати щось. Я не знаю, але можна. Усе коробка каже про те, що можна. Тут закладні вже є. Я подивився, вони є. Я купив від Туарего. Ти Усе будеш сверлити кришу? так буду. Та буду ще проводку вести високовольтну та 12-вольтову низьковольтну. Ну я це вже шарю. Я шарю в цій темі. Ти страшна людина. Але тут є прикол. Ця гібридна установка розробкою займалася компанія Bosch. Від сіль до сіль. Стоять батареї фірми Samsung. Тоді, коли це виходив цей S7, щоб Porsche, щоб підтримати Випуску того, який спалахував? Да, який так. Вони знали, що Samsung він зробить усе, щоб цього не було, щоб за ними ця слава не закріпилася. Тому вони довірилися. Треба відмітити, що дуже розумна ця система гібридна. Bosch зробили усе, щоб вона не горіла. І якщо ви погуглите чи задастесь питанням, чи горять порші, зовсім нема про це інформації. Зовсім в інтернет про це не знає. Був один випадок в Америці, коли бракована Панамера 14-го року загорілася, але там, мені кажеться, це удар по Поршу був від когось. Я в це не вірю. Про сонячну панель тут дуже тяжко, бо дуже розумна ця штуковина. Вона рахує, скільки ватт-годин вона віддала та скільки отримала прям від заводу. Тобто його випустили від заводу, і вона вже починає рахувати. І якщо розбіжність становить кілька 3-4%, то вона самоблокується, і вам тільки на ділер до Porsche їхати і розблоковувати це. Тобто вона дуже розумна і дуже слідкує за тим, щоб не загорітися, не використати лишнього чи щось таке. Так, ось у нас, до речі, завівся двигун. Ось все. І показується, що він заряджає він не заряджає батарею, він просто йде зараз на колеса. Угу. Але може заряджати. Угу. Так, наскільки я розумію, тут у нас же ж вони можуть працювати в парі, так? Електродвигун і внутрішнього згорання. Мгм. Тобто дефолтно цей двигун, сам як двигун, 333 кінських сили, 3 літра дає, так? І плюс я читав щось там, скільки, 60? Ну, пишуть, це, мабуть, чи 30 кВт, чи 45 кВт, саме кіловат. Я не знаю, скільки там кінських сил, біля сотки. Там 380, по-моєму, взагалом вони Ну, кажуть. щось таке, так. Але ми ж усі знаємо, як працює електродвигун. Він дає багато моменту, і тому ці каєни люблять ті, Хто на старті, типу, хто хоче. їздить на оффроад, бо їм не потрібна А. поніжайка. А в цій версії, 92А кузов, нема поніжаючої ці роздаточної коробки, яка вміє Це понижати. ж було так, тільки на першому там були понижайки, Да, це блокіровки. було. Тут А бач- тут же нема. трошки спростили і в цьому плані, на оффроуд на ній вже не дуже захочеться. Чому? А- На електриці дуже гарно їде. Вона не пробуксовує, не двигун не глохне. А скажи, будь ласка, по старту ти не пам'ятаєш цифри? Вона швидше 0-100 їде за рахунок цієї електрики? Так, звичайно, якщо ти у спорт режимі, я і по півісу бачив, і по прибору, що вона допомагає, але треба умови. Це 60% батареї плюс, тобто більш ніж 60%. Нажат Спорт-режим? спорт-режим, да, увімкнутий. І тут, на жаль, нема ланчу, бо немає спорт-хроно. Ага. Але вона також стартує гарно. Вона їде десь близько 5.17, 5.20, 5.30. Ну для такої ваги, по-моєму, це дуже круто. Так. Скільки вона? 2,4 ти казав, Ну, так? щось таке, так. Споряджена повна маса 2,4, 2,3. А звичайні без батарейок сильно? Бувають, легші? якщо це 3,6 VR6, то це 1,9 тонни. До речі, тільки що 3,6 VR6. На цих машинах були 3,6, декілька модифікацій. І одна з модифікацій це звичайний фольксвагеновський атмосферний 3,6. Топовий. Ну, так. На посадах американських такий був 280 кінських сил, на атласах, та на всьому їх пихають. Атмосферний двигун, звичайно. А є 3,6, який твін-турбовий на них. Тому, якщо ви бачите 3,6, то це можуть бути абсолютно різні 3,6. Скажи, будь ласка, Дім, наскільки тобі вистачає батарейки? Скільки тут кіловат і скільки можна проїхати? Так, 10, 20, 30, 100 кілометрів? Ось цікавий факт, я цього не знаходив у інтернеті, мабуть, це такий штучна інфа. Тут встановлено 8 модулів
в конфігурації 13S1P. Тобто кожен модуль акумулятору він містить 13 послідовно з'єднаних батарейок. Вольтаж батареї близько 430 вольт. Тобто тут 400-вольтова гібридна система. І вона для користувача відведено цілих 10 для користувача 8,6 кВт, повна ємність 10,1, якщо рахувати, що акумулятор 3,7 вольт. Але ми всі звикли рахувати 7,2 вольта, бо тут літій, і якщо перемножити, то там цілих 12 з гаком кіловат годин у нього. Але у Porsche працюють, точніше, у Bosch працюють недурні люди. Вони зробили верхню межу відсічки акумулятору по заряду це 4,06 вольт. Тобто це 80, хто знає за літій, це 80% заряду акумулятора. Хоча на приборці покаже, що це 100% заряду. А нижній відсік це близько 3,5-3,57. Ну, вона довше жила, я так розумію, що так, воно вона не максимально живе... було заряджено, не максимально розряджено, щоб вона... Вона не старіє зовсім. Тобто це топове, дуже таке гарне рішення для продовження життя акумулятора. А скажи, будь ласка, знову ж таки питання з приводу життя акумулятора. Просто ці електротачки всі, є така думка, що знаєш, там тачка 200 пробігу плюс, це все, акум просто бери, міняй, відновлюй. Я так розумію, за рахунок оцих умов він тут живе... Ну, близько в Америці він живе близько 100 тисяч міль, в Європі живе саме акумулятор близько 200 кілометрів. 200 тисяч, я маю на увазі. Так, по пробігу. Якщо ви влітку розігрієте акумулятор гарно, тобто плюс 17 чи вище, ви садитесь у автівку і можете проїхати до 24-26 кілометрів чисто на електротязі. Це прикольно, якщо ти на роботу, тобі вистачить. Мабуть. Але треба виключити усі кандеї, усе, піддув, віддув, це все треба. І бажано, щоб фари також не горіли. Тільки... Прям сильно відчутно садить? Так, воно близько 3-7% кушають ці фари ледивські. Ух ти. Також підсилювач, тут немає бенгу чи фендеру, нема нічого такого, але він також кушає підсилювач, я маю на увазі аудіо. Акустики. Да, акустики. Взимку він їде до 16 км, до 18, до 16 З на... печкою, все. Без нічого, бо він підігріває, печки? він підігріває акумулятор. Тут стоїть дуже складна система обслуговування акумулятору. Вона його і підігріває фріоном, тобто кліматом, і охолоджує чи повітрям, чи фріоном, чи зовнішнім хітером. Тут складна система. І також Тобто два бачка охолоджуючі, оцей маленький незрозумілий, це не просто так. Да, вони можуть бути пов'язані, можуть бути роз'єднані. Тут два контури, які можуть об'єднуватися в один чи розділятися на 3. Тут 5 трьохходових кранів, хтось вакуумний, хтось електричний. Що я це кажу? Бо мені довелося її розібрати та зібрати. Бо наші любі вуйки, які збирали цю тачку, вони забрали плохо. І тік, і антифриз. Ну, мабуть, я не кажу, що вони зробили все, що могли, все, що їм дозволяла релігія. Без деталей. Знання, так, мабуть. Все, що дозволив їм паяльник, то вони зібрали. Так, і в акумулятора в нього є охолодження як антифризом, якщо це дозволяють погодні умови, так і чиллером, тобто інверторним компресором кондиціонеру від високовольтної батареї. І в нього свій мозок, тобто управляє всім цим свій блок, який дивиться на цю гібрид-систему по кану. Так, хотів ще в тебе запитати. Специфіка цієї роботи установки. Вона ж, тобто, не якось підключається дуже різко і спонтанно. Тобто ми, наприклад, їхали, я спитав, щоб проїхати саме просто на бензині. І ти сказав, що запусти бензин, прогрій двигун, а потім будемо їздити. Тому що, коли автомобіль холодний, у вас бензиновий двигун холодний, і ти десь дубасиш, логічно, що коли ти дубасиш, він починає підтикати двигун, і він з холодних просто зразу там в 3-4 тисячі і погнали. Відповідно, на цих автомобілях можуть бути проблематики з задирами, правильно? Так, воно дере, якщо не розумієш, як з цим жити, так, двигун буде у задирах. Цей двигун, власне, мій, так, у нього є задири, бо хтось його експлуатував невірно. Вони не критичні, але вони є. Це факт. Але ж якщо йти просто по схемі, що прогрій двигун, а потім вже можеш не звертати уваги.
Ага, на електротязі ми, до речі, їхали, автомобіль їде. Я здивований, але оці от 2 майже з половиною тонни, а чому майже? Тут 3 пасажира, 2,5 тонни він тягне. Тягне, ну так собі, прискорення не дуже є, але як тільки ти протискаєш педаль, даєш зрозуміти автівці, що ти хочеш їхати швидше, підключається двигун і починає їхати. Так, на це йде час. Так, це не так круто, комфортно, це не супер спортивне якісь такі відчуття, що хоп і полетів. Але якщо тобі хочеться спорту, то це можна вімкнути, все, двигун буде готовий, він буде, автомобіль по-іншому переналаштовується і автівочка тоді їде бадьоріше. Так, по ходовим якостям, які я от відчуваю, проїхавшись. Так, перше, шумка. Шумка непогана, досить таки толкова, але хотілося б подвійного скла. Ці автомобілі можуть бути з подвійним склом та з ординарним. Конкретно в нашому екземплярі одне звичайне скло. Відповідно, з боку проїжджають автівки, трошечки чутно. Також чутно саме от нерівності, от саме я маю на увазі, відчувається на звук нерівності, асфальт, що він більш такий гладкий, більш жорсткий, такий, як сказати, шороховатий. Більш шороховатий, це чутно. Тобто шумка ок, ну як і логічно в поршика, але ну хотілося б цих от плюшечок додати. Тобто подвійне скло, можливо, якусь додаткову шумочку, ну або я придираюсь. По тому, як машина стоїть. Стоїть добре, автомобіль хоч і великий, хоч і важкий, хоч і високий, але він керується досить таки непогано. Плюс у нас є завжди можливість, так як у нас пневма, просто упасти на пузіко, понизити центр тяжіння і відповідно бути ще більш маневреними. По динаміці. Ну, в принципі, динаміка є. Але не забуваємо, що якщо у вас машинка налаштована економити, тобто якщо ми от їхали тільки що, економили, їхали на електротязі, і потім запустили двигун, і тепер він заряджає цю батарею, то він старається не сильно реагувати на ваші якісь там намагання натискати на педаль. Так, це все виправляється легенько, просто спорт натисну, і вона у вас поїде, ну, прогнозовано як 3-літровий суперчарджер, але якоїсь супердинаміки, якщо ви пхались, і тут такий, я спортсмен, ви не відчуєте. Поки ви її відчуєте, то вам вже перехочеться розганятися. Можна похасанити? Дорогі Бога. Якщо ви хочете похасанити, що нам треба? Нам треба натиснути спорт, так? Ну, не вийде, бо розряджена трішки акумулятор. Це не відчуєш усі міці. Ну, так, тискай спорт та погнали. Так, тобто, бачите, якщо ви хочете прям похасанити, батарейка має бути заряджена. Тоді вам допоможе вона. І, що саме прикольне, на низах поки що, ну, логічно, що тут не турбовий двигун, а суперчарджер, компресор, він з низів уже дує, але додатковий оцей нижній підхват, коли у вас ще двигун не розкрутився, вам оця електротяга додає. Але в нас акум уже трошки розрядився, ми вимкнули спорт, можна пневму впасти, так? Якщо треба. От спорт плюс натискаю, так? І вона впаде зараз. Чи якщо треба натиснеш спорт плюс, то жорсткість підвіски. Тут а впасти як? впасти там отут. вниз її. Ага. Так. Натискаємо. Треба тримати чи Ні, один раз натиснути. Ось вона поїхала вниз. Поїхала вниз, поки вона їде. Ми можемо рухатись, вона Так. нормально. Вона вон тобі пише, що досягнуто нижній рівень. Вже вона Все, це поїхали. І можна натиснути спорт плюс, вона стане більш жорстка. Так. Так. Ви готові, діти? Так, капітан! Ну, зараз спробуємо, не будемо Ну, спеціально. я вже відчуваю, ось сидячи ззаду. Що вона жорсткіша. Мгм. Ну і трішки звук змінився від дороги. Ну, я вам скажу так, тепер вона вже реагує більш бадьоро. Але тут нема Спорт Плюс. Є комплектації зі Спорт Плюс. Це зі Саме Спорт Хроно. гібрид? Так, А що гібрид таке цей Спорт Плюс. спорт Вона Хроно? дає ланч замість годиннику, там секундомір, мабуть, щось у контурах з АБС з гальмами пов'язано, бо ти відчуваєш, як ти нажав спорт, гальма інші стали. Ага, ну вони якісь, ну не такі, там відчувалася гібридність, а зараз тут цього немає. Так. І, мабуть, щось у підвісці, я не знаю що, але, мабуть, я цим вже не володію. Але наші у Києві роблять 22 тисячі і можна поставити як Собі по... спорт Хроно. Да. Але я
між нами кажучи, я можу це за 1003, мабуть, встановити сам, бо вже прошарив це життя. Ні, ну їде. Так, їде. і в неї з'являються відстріли як Попкорн? попкорн. Так, бо тут стоїть резонатор Геймгольца для того, щоб у гібриду, коли ти їдеш до 3000, ти цього не чув, а вище, ну, якщо ти навалюєш, то вже і відчував. Мабуть, так вони з цього з Porsche, Штутгарду розмірковували на цю тему. До речі, теж хочеться сказати, що тут рульове колесо, тут не електропідсилювач, а гідропідсилювач. І, відповідно, оце, як сказати, важкість керма, вона присутня. Ну, не буду казати, І вона це класно, з погано. двома режимами. Тобто є як повністю налите важке кермо на високій швидкості, так і коли ти паркуєшся, ну, М'якеньке, легеньке. Мгм. Ну так, до речі, ми розігнались, воно відчувається, що воно таке. Ну, автомобіль став, оце, знаєте, спортивність, як сказати, комфорт трошки забирають. Стають гальма більш такі зрозумілі, жорсткі, і кермо. Ну і так, в спорті вона реагує на педаль адекватно. Тобто це те, що сам автомобіль може, якщо ви десь сядете, проїдетесь і скажете, о, то він її не тягне. Цей двигун тягне цю автівку нормально, особливо якщо у вас буде заряджена батарейка, але оці ефекти, що автомобіль намагається бути більш вальяжним, більш таким, знаєте, економним, батареєчку підзарядити, це присутнє. Тобто, як на мене, цей гібрид, це прямо спеціально хасанить, лише хасанить не дуже підходить, але якщо ви для повсякденного життя доїхати десь, не хочете там на паркінгу смердіти вихлопом, маєте доступ до розетки, або, от як сказав власник, теж прикольно, якщо ви на бездоріжжя їдете, тобто оцей знизу електро такий м'який старт, так, допомога, це теж дуже класно. Взагалом автомобіль відчувається, що він дорогий. Зроблено все дорого багато, якість матеріалів, так, вона на вищому рівні. Дуже мені подобаються дизайнерські ці рішення по салону. Я просто, ну знову ж таки, я старий дід, я люблю кнопки, я люблю, щоб тут було десь вставочка дерева, металу, щоб це все було, але не такий перебір, як в Тойотах, бо там наліплюють просто і синю лампочку. Тут цього нема, тут от прям, знаєте, от класно. По зовнішньому вигляду, так як в нас рестайлінг, автомобіль виглядає, як на мою думку, толково, непогано. Якщо Дорест візьмете, це просто шапочка. Ну, шляпа, давайте так скажу. Це просто шляпа. Оці уха спаніеля, оці задні фонарі, оцей типу капот, не до капот. Таке собі. Якщо Рест, вже це виглядає більш цікаво. По тому, як автомобіль їде, по характеристикам, в принципі, я розповів. Якщо хочеться більше якогось такого жогового, відповідно, ну, треба брати інші двигуни. Треба тоді брати без гібридної установки. Але, якби в мене був власний будинок, я б оце грався в цю гру на екранчику, рекуперація, зарядочка. Ну, це прикольно. І при цьому, якщо вам треба вжарити, ви вжарите. І при цьому, якщо у вас треба кудись на дальняк їхати, ви поїдете. Тобто це ще ці автівки, знаєте, зараз всі кажуть, електричка, наше майбутнє. Але кого я не спитаю з власників електричок, не в тих, хто покатався, а от власників. Всі кажуть, так, але лише як другий автомобіль в сім'ї. На дальняк їхати незручно, не швидко. І ви подивіться на Тесли, на всі оці тачки. Вони прикольні, вони всі розказують про цифри розгону, але на трасах як вони їдуть? Та ніяк, 100 км і не більше, тому що розрядка батареї. Тут, в принципі, в тебе цього немає. Тут є поєднання, що так, я хочу тошнити як на електричці, або сорі, мені треба швиденько доїхати, там, умовно, Київ-Одеса, я маю там через 4,5 години 4 бути там. Ця автівка дозволяє вам. Велика, комфортна, симпатична і Porsche. Зараз спробуємо стартанути. Батарейка розряджена, поки катались, трошки бензину випалили. Тобто зараз не буде максимальний прям її розгін, дві педалі, але просто хочеться от натиснути газ в підлогу і подивитись, як буде цей 3-літровий двигун тягнути 2,4 тонни. Тому що на такому двигуні їздив, але на менших автівках, на легших автівках тут, звичайно, автомобіль тяжкий. Але, в принципі, це Porsche. Можливо, тут прошивка самого двигуна трошки інша. Так, вона інша. Сильно, бо 333 кінських сили. Давайте. Готові? 1, 2, 3. Ну,
непогано, непогано. І мені здається так, прям прошивка інша, тому що відчувається потім різкий підхват, коли вона роздулась. Хай Мгм. там як не кажуть, що компресор дує з самого низу, так, з самого низу, але конкретно отут я відчув, як вона прям роздулася воно, і полетіла. На легших машинах, на цьому ж двигуні, на аудюшках цього ефекту його менше. Він майже непомітно. А тут прям, як на турбі, ти наче їдеш, а потім ще раз ляп і полетіли. Так, маленькі зеркала. Тут же ж ще працює двіжок трішки більше у режимах Аткінсона та Брайля. Кулачки Роуен Аткінсон. трішки інші. Містер Бін. Ще раз? Роуен Аткінсон, містер Бін. Не знав. Трішки інші кулачки, і в неї як фази більш широкі, якщо так можна казати про фази. Тобто, якщо ви подивитесь, і буде здаватися, що щось не так з ланцюгом фаз, але насправді це просто фази дуже, працюють в дуже широкому діапазоні. Тут тільки на впускні вали стає фазообертач, а інше досягається цим Audi Valve Lift, воно називається Audi, у Porsche не знаю як. У цьому движку воно є, вони не стали прибирати. І уся електроніка і все, що відноситься до движку, все ще Audi настраювали, а Porsche вже як вішенку клали уверх і казали, все, це чистокровний Porsche, але це неправда. А гібридна установка повністю їй займався Bosch, Aisin, тобто Toyota, та трішки там десь були фахівці з Audi, а Porsche тільки прийшли і сказали, пацани, треба так, щоб воно не горіло. Можна? Вони сказали, можна. І отак от і зробили. Тому мені ця тачка і подобається цим, що це не Porsche. Porsche тільки як зверху він. І мені Porsche не подобається зовсім. Я проти Porsche, це ти платиш не понять за що. Але от тут движок Audi, гібрид від Toyota та Bosch, тому Це такий ваголюб. Такий. Ні, це латентний Porsche тримач, я б так назвав. І те мені не подобається, і те мені не подобається, але вона божественна. Напевно, саме на цій ноті можна як фіналізувати наш огляд. Як власник фіналізував, сказав, для чого і як воно працює. От зараз Subaru, ми його зробимо чи ні? Та, навірно, Там ні. вже опозит, він масло тільки на маслі їде. Та зараз ще нахлюпає нам масло, ще послизнемось.